4 чоловіка в команді подолатимуть 4 кілометри. На цих 4 кілометрах у них буде 10 перешкод. Забіг «Незламні» відбувся у Сумах вдруге. Чим цьогорічний забіг відрізняється від минулорічного, розповідає його організатор Віталій Івах. Вирішили трохи ускладнити роботу в порівнянні з 21-м роком, тому що в 21-му році це був вперше такий забіг робили, ми трохи так дізналися можливості людей. І загалом то забіг розрахований на новачків, тобто будь-яка людина, яка їздить в село копати картоплю, може його подолати. Перед стартом поцікавились у учасників, для чого вони беруть участь у змаганнях. Хоч я і бігом не займаюся, але для мене це за честь на таких змаганнях бігати. Сьогодні незвичні змагання, буде цікаво. Саме цікавість в тому, що вони незвичні, не просто став і побіг, а будуть перешкоди. Там, здається, через проволоку переповзати треба колючу, там і мішки там щось, здається, переносить. Я точно не знаю всі перешкоди, але так деякі знаю з них. Ну, в цьому заключається і цікавість цих змагань. Це благодійний захід, тому, я думаю, це дуже класна можливість задонатити. От, ми сьогодні самі не уявляємо, що це буде. Ми там дивились, буде вода, будуть мішки, тому ми, власне, готові. Цей забіг символізує незламність нашої країни, кожного українця, який зараз вже проходить такий марафон. Це мої друзі, наша команда. Ми всі зараз проходимо такий марафон, вже 9-й рік. Країна наша вже в війні. Це буде не зовсім спорт, це більше фізична культура для того, щоб розвивати здоровий спосіб життя на Сумщині в місті Суми. Учасники, які вийшли на старт, а це команди та індивідуальні учасники, стрибали з автомобільними покришками над головою, підтягувались на гімнастичній стійці, долали водну перешкоду, повзли під колючим дротом, носили відра з водою, кидали покришки на влучність, бігали з мішками, повзли з тубусом під дротом, йшли командою на лижах, фінішували разом, тримаючись за мотузку. Ігор Главан, який у забігу представляв команду «Ураган», говорить, участь у забігу – це перемога команди. Бігла команда. Я скажу, що ждали команду на деяких точках, допомагали, ну, пытались допомогти один одному, так щоб швидше командою пройти ту точку. А от Ярославна Гармаш брала участь не в команді, а індивідуально. Дуже кайфово. Дякую організаторам за сьогоднішні такі відчуття свободи, незалежності, за те, що дякую захисникам, за те, що ми можемо сьогодні провести ці змагання. Ярославна у підсумку фінішувала першою серед жінок. У чоловіків кращий результат показав Олег Шарута. Перше місце серед 10 команд-учасниць показала команда Ігоря Главана, команда «Ураган». Команда Дмитра Стриженка фінішувала 8-ю, Ірини Бесаги – 10-ю. Але учасники говорять, вони усі переможці, бо пройшли через це і дістались фінішу. Олександр Качанов, Євген Абрасимов, Суспільне новини Суми.